Туристичний Київ сьогодні – це рекордна кількість іноземних мандрівників, а ще топові місця в міжнародних рейтингах для подорожей. Кияни та гості з різних українських міст також можуть щодня відкривати для себе столицю по-новому, адже їй є про що розповісти. Як найкраще познайомитися з містом дивовижної архітектури та смачної кухні? Можна замовити екскурсію, можна запитати у всемогутнього Гугла, а можна звернутися за допомогою до маленьких бронзових гідів. Їх у Києві вже аж 24. Усі з'явилися за досить короткий термін часу. Наприкінці лютого святкують дворічний ювілей. Ці міні-скульптурки знайомлять з історією Києва. Встановлені вони переважно на центральних вулицях столиці. Однак є екземпляри, натрапити на які непросто. Недарма ж проєкт називається «Шукай». Автором ідеї стала екскурсовод-менеджер Києва Юлія Бевзенко. Разом зі скульпторами, партнерами вона дарує нові стимули для мандрівок містом. Проєкт «Шукай» народився в Ужгороді фактично, тому що я захопилася міні-скульптурками, які там стоять. І коли я повернулася до Києва, я зрозуміла, що від цієї ідеї я вже не можу відмовитися і почала шукати можливості, як можна встановлювати бронзові міні-скульптурки в Києві для того, щоб розповідати історію нашого міста. Якісь факти з історії Києва. Для того, щоб люди підходили до скульптурок і розуміли, вау, я не знав чогось, а тепер щось знаю. Так, кияни отримують, скажімо так, новий смисл, для чого гуляти Києвом, без екскурсоводів, наприклад, просто на самоті. Так, а я отримую задоволення від того, що я все це об'єднала, і всім класно, і мені теж класно, тому що моя ідея знайшла втілення. Наші скульптурки ми всі встановлюємо з партнерами, з компаніями, з людьми, які хочуть подарувати якийсь символ місту. І це все завдяки їм. Вони отримують задоволення від того, що вони встановлюють скульптури, що вона стоїть в місті і їх шукають люди. У нас працювало вже в проєкті 4 скульптора: Сергій Галенко, Дар'я Галенко, Ольга Колесник, Юрій Білявський. Юрій Білявський зараз вже скульптор, який робить і скульптурки, не тільки виливає з бронзи, але робить і пластилінові форми. Вже від початку до кінця він це робить. Так, це людина фактично руками якої створюється цей проект. Ми встановлювали по 12 скульптур на рік. Я думаю, що і цього року ми зробимо 12. Але я вже можу сказати, що ми можемо йти в сторону вже не кількості, так, тому що нам було важливо встановлювати одну на місяць, щоб всі дізналися про цей проект, щоб воно було дуже-дуже-дуже так плотно. Зараз ми можемо робити і 10, наприклад, на рік, тому що ми починаємо з березня, а не з січня. Можу обіцяти, що цього року 5 скульптур ми встановлюємо залізобетоном, вони вже в роботі. Укрінформ ТВ вирішив перевірити, чи легко знайти всі фігурки-артефакти. Для цього відправляємося в мандрівку вулицями Києва. Розпочати пропонуємо з парку Шевченка. Тут поруч станція метро «Університет», і ця точка вдається зручною для старту маршруту. Адже він має бути ще й оптимальним. Максимум краси і фактів – мінімум часових витрат. 3 хвилини прогулянки бульваром Шевченка і ви біля входу в парк. Колись він називався університетським сквером. Навпроти – головний корпус Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Парк приваблює не лише студентів, а й поціновувачів шахів. Неподалік фонтана на шаховому майданчику вже понад півстоліття за будь-якої пори року вони розігрують свої шахові партії. Поруч із гравцями примостилася їхня мініатюрна копія – скульптура «Київські шахи». Гравці думають, як зробити вдалий хід. Тут же табличка з QR-кодом. Такі встановлено біля кожної фігурки проєкту. До речі, коли ви відправитеся на пошуки всіх міні-фігурок, будьте готові до того, що на вас може звалитися нечуваний фарт. Адже кожна скульптурка має свою прикмету-легенду. І їх, нагадаю, аж 24. У київських шахів вона така – потри мене і зробиш хід конем. Тож, ми все перевіримо, натремо, а про результати повідомимо згодом. Виходимо з парку знову на бульвар Шевченка і прямуємо до вулиці Пушкінської. На їхньому розі, на стіні найстарішого київського готелю, ніби ширяє в повітрі золота туфелька Сержа Лифаря. А ви чули про цього знаного на весь світ киянина, який фактично відродив французький балет? Золота балетна туфелька – це міжнародна нагорода з хореографії,
яку вручили Сержу Лефарю за його 25 років роботи в Національній опері Франції. А після смерті творця нового світового балету його дружина подарувала артефакт Музею історичних коштовностей у Києві. Згодом туфельку передали до Національного музею історії України. Там зберігаються й інші особисті речі танцівника-киянина зі світовим іменем. А зараз сходимо трохи праворуч, залишивши позаду серце столиці Хрещатик. Прогулюємося Пушкінською, доходимо до площі Льва Толстого, передаємо привіт кінотеатру «Київ» на Великій Васильківській, а потім звертаємо на Рогнідинську. Тут на стіні Старокиївської ресторації грає київський грамофон. І це не метафора. 15-сантиметрова скульптурка справді музична. Натискаєте кнопку і чуєте гімн. Як тебе не любити, чому саме грамофон автори проєкту обрали символом Києва? Скануємо QR-код на табличці поруч, переходимо за посиланням, знаходимо потрібну нам міні-скульптурку і вуаля, скролимо, читаємо. А ми далі прямуємо Рогнідинською, до перетину з вулицею Шота-Руставелі. Це синагога Бродського. На її фасаді встановлено копію старовинного документа, в якому вперше згадується Київ. Називається міні-скульптура «Київський лист». Зараз цей пергамент 10 століття зберігається у бібліотеці університету Кембриджа. У ньому назва Києва написана івритом. Легенда цієї скульптури – «Торкнись мене, і тобі допоможуть». Чому йдеться саме про допомогу, дізнаєтеся, зісканувавши QR-код на табличці поруч. Прокладаємо наш маршрут вулицею Шота-Руставелі. Потрібно дійти до парку кам'яних скульптур. Переходимо на інший бік вулиці і опиняємося біля досить колоритної міні-фігурки. Знайомтеся, це типовий київський балкон, або, як ще його називають, цар-балкон. Засклений, з купою речей, які шкода викинути, а раптом колись знадобляться, ну раптом. Тут є холодильник, мішок з картоплею, лижі і ковзани, горщики з квіткою, драбина, мотузка з білизною і лоток для яєць. А на даху примостилися кіт і пташка. Та не лякайтеся, хаос не всеохопний. Принаймні, легенда прикмети цієї скульптурки обіцяє – потреш мене, порядок прийде. Якщо його особливо бракує, натираємо, не соромимося. Тепер повертаємося назад і йдемо вулицею Саксаганського до Еспланадної. Наша наступна точка – добре знаний ТРЦ на Спортивній площі 1. На колоні перед входом до нього запаркувався київський трамвай. Системі електричного трамвая в Києві вже майже 130 років. Наприкінці 19 століття вона стала першою в колишній Російській імперії і третьою в Східній Європі, після Будапешта і Праги. Перший трамвай у Києві прямував з Хрещатика на Поділ. Тепер гайда на Хрещатик. Радимо скористатися метро. Так можна зекономити сили і час. І ось ми у серці столиці. Тут на будівлі Київської міської державної адміністрації виріс бронзовий каштан – найочевидніший символ Києва і одна з перших фігурок проєкту «Шукай». За 2 роки вже навіть встигла стати більш природною, позеленіла. Вона має досить таки приємну легенду. Потреш мене, і весна буде теплою. Тут ми сил не шкодуватимемо. Аж 3 міні-скульптури причаїлися в найбільш незвичайній вулиці столиці. Йдеться про Київський пасаж, будинок вулицю. Сьогодні вона схожа на коридор, що з'єднує 2 геть різні частини міста – мегаполіс і заповідний Київ. Обидва корпуси завершуються арками, що утворюють проїзд між Хрещатиком та вулицею Заньковецької. Саме з боку останньої стіну будинку прикрашає майже справжня золота пектораль. Її називають найвеличнішою знахідкою археологів ХХ століття – шедевром світового мистецтва. Золоту пектораль знайшли в кургані Товста Могила під час розкопок царських поховань на Дніпропетровщині. Сьогодні вона зберігається у Музеї історичних коштовностей України. Мініатюра «Київська пектораль» максимально наближена до оригіналу. Пропонує доторкнутися до історії. В її композиції і відтворення життя кочівників, і світобудови, як її уявляли наші пращури. Тут неподалік Національний драматичний театр імені Івана Франка, в якому традиційно вручають «Київську пектораль» – премію України в галузі театрального мистецтва. Так поєдналися 3 пекторалі – «Золота з Київська», «Творча київська» і виготовлена скульптором Юрієм Білявським. Сусідом пекторалі став київський екіпаж. Це прообраз автомобіля. Уявіть,
Прогулюються люди подолом наприкінці 19 століття, аж тут вулицею котиться це диво техніки – перше без коней. Їх замінив газовий двигун. Якщо доторкнетеся до скульптурки, чекайте зеленого світла. Зголодніли за час пошуку фігурок? Тоді відразу можна взятися за натирання наступної – котлети по-київськи, вона за рогом на Городецькому. Її прикмета легенда – потреш мене і завжди будеш ситим. Нарешті я буду сита. Ця скульптурка стала первістком проєкту «Шукай» і свого привабливого вигляду за 2 роки аж ніяк не втратила. Вона втілила смачний кулінарний символ столиці України. Далі прямуємо на Майдан Незалежності. Тут, на вході до торгового центру зі сторони Ляцьких воріт, у скляному куполі живе київський слоник, який обіцяє повернути в дитинство. Сьогодні маловідомий, а колись – символ міста. Це зменшена копія фонтана, який вистояв під час бомбардувань у роки Другої світової війни. А потім поступився своїм місцем арці Дружби народів. Спочатку міні-слоника теж встановили в Хрещатому парку. Тим, кому поталанило застати його там, вдалося зробити світлини на тлі неймовірних дніпрових схилів. Однак потім скульптурку викрали вандали. Її зробили заново і знайшли новий дім. Він виявився менш фотогенічним, зате безпечним. А нас чекає прогулянка Старим Києвом. До наступної скульптурки 1 кілометр шляху. Прямуємо вулицею Михайлівською, потім Великою Житомирською. Тут, на колоні біля кафе в будинку під номером 20, увічнили київську каву. Здається, навіть від бронзу вили на цей справжній кавовий аромат. Думаєте, неможливо? Приходьте, перевірте! А ще зможете дізнатися, як у Києві розвивалася культура споживання кави. Для цього не забуваємо про QR-код. Шукаємо далі та повертаємося назад. Великою Житомирською доходимо до вулиці Володимирської. Вона приведе нас до Андріївського узвозу. Побувати тут – must-have для туриста в Києві. Прогулюємося узвозом і звертаємо на мальовничу вулицю Воздвиженську. Подивіться на ці різнокольорові будинки. А на другому повороті йдіть ліворуч, в кінець вулиці Дегтярний. Щоб знайти скульптурку, потрібно піднятися сходами. І вони тут не одні. Тож обирайте самі – легкий квест, нецікавий квест. І ось на затишному майданчику під годинником вас зустрічає київська плінфа. З грецької це слово перекладається як плита. Така широка і пласка цеглина активно використовувалася для будівництва за часів Київської Русі. Плінфа, наприклад, стала будівельним матеріалом для Софії Київської. Сьогодні ж вона, кажуть автори проєкту «Шукай», може допомогти вам стати власником житла. Легенда скульптурки обіцяє – плінфи доторкнешся, житлом обзаведешся. А ми вирушаємо до фігурки для ласунів. Для цього потрібно повернутися на Андріївський узвіз і спуститися в напрямку Контрактової площі. Наша точка – затишний дворик на Андріївському узвозі 2D. А скульптурка називається «Київське сухе варення». На початку 19 століття його в Києві виготовляли в промислових масштабах і дарували як сувеніри. А сьогодні воно відоме під назвою «Цукати». Біля фігурки ви зможете підвищити свій імунітет. Запам'ятовуйте відні дані. Потреш мене, і взимку не будеш хворіти. Наступна точка на карті нашої мандрівки – найсвіжіша скульптурка, встановлена лише наприкінці грудня 2019 року. Щоб її знайти, виходимо на Контрактову площу, минаємо колесо огляду і звертаємо праворуч на вулицю Братську. А ось і він. На фасаді готелю примостився сонячний годинник П'єра Брульона. Оригінал цього часоміра можна знайти у дворі Києво-Могилянської академії. Це був своєрідний навчальний посібник, який у 18 столітті створив місцевий викладач математики П'єр Брульон. Фігурка ж обіцяє розв'язати ваші проблеми з браком часу. Трішки заморилися шукати? Автори проєкту мають для вас еліксир, який подарує нові сили. Щоправда, до нього 1,5 кілометра шляху, зате історичною частиною міста. Прямуємо на вулицю Ярославську, через Іллінську, Почайнинську, Нижній вал, у секретному дворику бізнес-центру за адресою Ярославська, 58, встановлена копія одного з найстаріших фонтанів Києва – Самсона. Саме її натирання має допомогти стати сильнішим за лева і здолати квест «Знайди маленьких амбасадорів Києва». Зараз у ньому буде номінація «Найпотаємніша скульптурка». Пов'язана вона не з образом, втіленим у фігурці, а з її місцем розташування. Ми спростимо собі життя, робимо чарівний рух. І ми на Рибальському острові. А вам радимо автобус 53-й. Скажемо чесно, ми ним теж скористалися.
На вулиці Електриків 29А у нас теж богатир – Кирило Кожум'яка, легендарний киянин і герой українських казок. Хто про нього вже встиг призабути з часів дитинства, QR-код вам на допомогу. Ігнорувати скульптурку за її віддаленість не радимо, бо вона дарує шанс приборкати своїх драконів. Актуальна пропозиція чи не так? Продовжити квест, а заодно й повернутися до Старого Києва допоможе автобус 114. Він довезе нас до станції метро Хрещатик. Звідси 10 хвилин прогулюємося вулицею Прорізною до Володимирської. Тут нас чекає Київський фонтан, великий чавунний у Золотоворізькому сквері і мініатюрний бронзовий навпроти на фасаді кафе. Скульптурка присвячена інженеру Олексію Термену. У ливарному цеху його машинобудівного заводу наприкінці 19 століття виготовляли фонтани, які збереглися і до сьогодні. Їхній пошук – це окремий квест. Визначити їх легко за особливою квітковою формою та пащами лева. Цей київський фонтан хоч і мініатюрний, проте монетки до нього теж пропонують кидати. Ми традиції шануємо! Зараз рушаємо на прогулянку вулицею Ярославів Вал, однією з найгарніших у Києві. Тут маємо три скульптурки-шукайки. І перша з них подарує мрію, адже присвячена людині, яка вміла і мріяти, і працювати, щоб досягнути бажаного. Йдеться про відомого винахідника Ігоря Сікорського, який створив перший у світі гелікоптер. Тож біля готелю на Ярославовому Валу 22 приземлився маленький бронзовий вертоліт. Його встановили неподалік будинку, в якому виріс авіаконструктор. Поруч на стіні кафе – міні-скульптурка, що не потребує представлення. Золоті ворота – головна брама стародавнього Києва, пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі. Це одна з найдавніших датованих споруд Східної Європи, визнаний символ Києва. Зменшені золоті ворота можна і навіть потрібно терти, якщо хочете, щоб вам відчинялися всі двері. Наступний будинок – стіна ресторану, а на ній – міні-пам'ятник комп'ютеру, а саме – одній із перших у Європі електронній обчислювальній машині. Її під Києвом у Феофанії 1951 року створила команда на чолі з академіком Сергієм Лебедєвим. Працював цей пристрій із небаченою на той час швидкістю – 3000 операцій на хвилину. Позмагатися з його потужністю могли лише комп'ютери IBM, які виготовляли у США. Користувачі сьогоднішніх смартфонів, комп'ютерів, лептопів, планшетів досить вибагливі, а ще часто нарікають на своїх провайдерів. Знайома ситуація? Тоді мерщій натирайте цей гаджет середини ХХ століття. За це обіцяють гарний інтернет. Може, і на безкоштовний натру. Зі скульптурним клондайком на Ярославовому валу познайомилися. Тепер йдемо назад, звертаємо на вулицю Івана Франка, потім на Липинського. Наш пункт призначення – київський велотрек, якому вже понад 100 років. Йому і присвячена наступна скульптурка. Це жвавий велосипедист, що, здається, ні на мить не перестає крутити педалі. Ще пак, треба відповідати, адже поруч – один із найстаріших велотреків Європи. А ще мурал на стіні будинку навпроти. Це автопортрет художника з Канади Еммануеля Джаруса. Наступні дві символічні фігурки віддалені від центру. Одна з них – ланцюговий міст – живе в районі станції метро Дружби народів. За 10 хвилин пішої прогулянки від неї на вулиці Болсуновській біля бізнес-центру. Ще одне диво техніки свого часу. На момент будівництва, а це середина 19 століття, міст був єдиним у світі шестипролітним. Сьогодні на його місці зведено міст метро. Скульптурка має поетичну прикмету легенду «Мене потри, свій берег обери». Фінішуємо ми з київським тортом. Як сказано на сайті проєкту «Шукай», це символ не лише Києва, а й України. Спочатку скульптуру було встановлено в людному місці на Хрещатику, але вона не витримала насиченого людського трафіку, тож переїхала до добре знаної кондитерської фабрики на проспекті Науки 1. Найближча станція метро – Деміївська. До речі, за натирання обіцяє струнку фігуру. В цю оригінальну лютневу зливу наш квест завершено! Та-дам! Прогулянка з 24 історіями про Київ виявилася насиченою, з різною погодою, але однаковим настроєм – допитливим. За день здолати всі локації буде непросто, але маршрут ви вже знаєте, тож поспішайте, адже наприкінці березня пунктів призначення стане більше на один. В березні 2020 року встановлюємо 25.
А до кінця цього року, обіцяє автор проєкту Юлія Бевзенко, їх стане щонайменше 30. Укрінформ ТВ бажає вам гарних подорожей!